Боротьба за важливі очки. У 14-му турі першої ліги Прикарпаття в гостях дало бій Поділлю. Саме зелено-жовті на початку матчу проявили ініціативу. Перший момент на 15-й хвилині створив Воробчак, який ударом зі штрафного випробував вправність голкіпера хмельничанку Чернюка. І хоча перша спроба була невдала, вже за хвилину відбувся другий штурм воріт господарів. Писко Скотового навісив на Цюцюру, який ударом голови відправив м'яч у сітку. 0-1 на користь Прикарпаття. Господарі відповіли атакою, на вістрі якої був Каверін. Однак він промахнувся повз ворота. Натомість Воробчак прямим ударом зі штрафного майданчику подвоїв перевагу своєї команди, забивши другий гол у ворота Поділля. Вистачало в першому таймі агресії, жажди до перемоги. Ми вийшли в, скажімо так, на півтона спочатку. Нам предоставили пресинг, і ми під цим, знаєте, тиском не змогли справитись. Не вистачило бажання. Ми на цьому наголошували те, що якщо в нас не вийде свій футбол, ми повинні вигравати будь-який футбол, який запропонує там суперник. Однак і в другому таймі хмельничани не змогли виконати настанови тренера. Попри гострі атаки, пробити оборону Прикарпаття їм так і не вдалося. Франківці старались максимально обмежити дії Поділля у своїй штрафній зоні. Через жорстку гру господарів Цюцюру з поля забрали у лікарню. Мураренко під час боротьби пошкодив капітану зелено-жовтих Гомілку стоп. Однак це ще більше розпалило гостей. Підопічні Олега Рипана перейшли в глуху оборону, не давши шансу змінити рахунок. Я задоволений, тому що ми дві ігри вже зіграли підряд на ноль. З Новаком і компанією, тобто вся команда оборонялась, сьогодні те ж саме, не проіграли боротьбу, і за счет цього ми сьогодні перемогли. Ця перемога важлива дуже, тому що ми якраз були в середині турнірної таблиці, і ця перемога наблизила нас до вершини таблиці, що дає більше спокою, більше мотивації, щоб підніматися все вище і вище з кожної гри. Для Прикарпаття це перша перемога за останні 4 матчі. Наразі команда знаходиться на 5-й сходинці турнірної таблиці першої ліги. Проте їм в спину дихає тернопільська Нива. Шанс закріпити своє становище франківці отримають 23 жовтня. На домашньому стадіоні вони прийматимуть Альянс. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.